Комплексна позапланова перевірка підприємств північного промвузла триває з кінця червня. Сьогодні фахівці Державної екологічної інспекції зробили виміри на об'єктах ТЕЦ «Полтаваобленерго» на газовому і мазутному котлах. Аби мати повну картину стану повітря, синхронно із ними заміри зробили і санлікарі, пересувна муніципальна лабораторія та стаціонарні пости гідромету. Державна екологічна інспекція буде проводити заміри безпосередньо на стаціонарних джерелах викиду. Також буде звірятися інформація з дозвільними документами, з дозволом на викиди. Державна екологічна інспекція, вона здійснює державний контроль в сфері охорони навколишнього природного середовища. Муніципальна пересувна лабораторія систематично проводить виміри, але ж на території підприємств вона не заїжджає, тож комплексний підхід має дати результат. За період вимірювання муніципальної лабораторії неодноразово були зафіксовані перевищення, в зв'язку з чим було вирішено організувати комісію з залученням екологічної інспекції Полтавської області. На сьогодні даний час проводяться паралельні виміри на підприємстві, на джерелах, і ми в санітарно-захисній зоні підприємства. Окремо за такою ж схемою перевірятиметься кожне із підприємств північного промвузла. Комісія завершить свою роботу 9 серпня. Тоді ж будуть і оголошені висновки. Кременчуцькі новини триматимуть це питання на контролі. Тож про результати досліджень дивіться у наступних наших випусках.